Вітаю вас. Я буду читати з аркуша, бо боюсь щось забути. Вибачте. Ми родина з міста Запоріжжя. Я чоловік та син Максим, 4-7 років. З травня цього року знаходимось на обліку в УСЗН як малозабезпечена родина та отримуємо дохід до 1280 гривень. До цього отримували до 1000 гривень в центрі зайнятості. Я і чоловік на протязі 3 місяців. Усі довідки в нас є. Зараз роботи немає, доходу немає, садочки не працюють, єдиний дохід – це 1280 гривень соціальної допомоги або продаж своїх речей на Оликс, якщо пощастить. Живемо в борг у знайомих та на кредитну картку банка. До 24 лютого чоловік працював на заводі, та з першого дня війни і досі завод не працює. Я була в декретній відпустці та син тільки почав ходити в садочок. В перші тижні дуже бомбили, і в нас вибило вікна. Та досі висить плівка замість скла. Замінити не маємо кошти. Син дуже боїться ракети, вибухів і досі. Росія забрала в наших дітей дитинство і спокійне життя. Дуже прошу надати кошти для купівлі речей індивідуального користування, засобів особистої гігієни та продуктів харчування, і на лікування дитини та одяг і взуття. Ми віримо, що Україна вистоїть, і в нас, і в наших дітей буде мирне небо над головою. Слава Україні!